Сімейний лікар спілкується, з'ясовує стан пацієнта і отримує рекомендації. Перше, щоб пацієнт з температурою або з якимись легкими проявами вірусної інфекції не виходив з дому, не йшов в поліклініку, не заражав людей. Пацієнт отримує від лікаря повну інформацію про подальшу поведінку, зокрема про подальший вихід на зв'язок тощо. І лише у випадку, коли стан пацієнта погіршується, він має можливість і право зателефонувати на 103. Там є більше десятка кваліфікованих фельдшерів, операторів, які працюють цілодобово. Вони мають з'ясувати анамнез, що, де і як, який зв'язок з якою країною, сьогодні вже зі всіма країнами. Після цього приймається рішення щодо пацієнта. Має виїхати екстрено, вона виїжджає в повній бойовій комплектації в плані індивідуального захисту та евакуює пацієнта в інфекційну лікарню. Дорогою в режимі телефонного зв'язку інфекційна лікарня отримує цю інформацію. Пацієнта привозять, ізолюють в окремий бокс. Ви ці бокси бачили, коли проводили навчання. Пацієнта заводять з вулиці, лікарі заходять з іншого боку. Далі вже всередині палати лікарі проводять весь необхідний перелік лікарсько-діагностичних заходів. Зокрема, здійснюють забір матеріалів для відправки в центральну референт-лабораторію.